Без перебільшень і прикрас. У Дніпрі презентували прем'єру документальної вистави. У ній немає професійних акторів, вигадок та фальшивих емоцій. Документальний театр – це про справжність та чесність. Такими стали історії вистави «Шлях цінностей». Героїв, для яких питання власної ідентичності стало складним, але безперервним пошуком себе у своїй країні. Як пережити переїзд, втрату подруги та відсвяткувати день народження, поки в країні війна, дізнавалась Анастасія Вільхова. 24 лютого мені сповнилось 18 років. Замість побажань – звуки вибухів. Так зустрів своє повноліття Даніїл. Зранку було дуже страшно після звуків вибуху, але потім якось я непомітно для себе переграв настрій. Швидко подорослішати довелося й 21-річному Олексію. Переїзд до родичів, втрата близьких та відповідальність за свою родину. Все гостріше відчувається, коли над тобою літають ракети, розказує парубок. Це історія про те, як ми тікали з родиною, з близькими до Заходу, на Волинь, до родичів, і як, з якими ми зіштовхнулися труднощами, які нам зустрілися люди і які я висновки з цього всього зробив. Тобто, можна сказати, історія дорослішання. Документальна вистава «Сміливо та без прикрас» показує нас сьогоднішніх. Сильних, інколи слабких, але завжди готових до боротьби. Це такий вид сучасного мистецтва і терапії одночасно. Коли люди розповідають частину свого життя, реальну історію, яка з ними сталася, і вони рефлексують і проживають її на сцені. Називаємо це мистецтвом і наших акторів акторами, але насправді розуміємо, що це не якийсь показовий виступ, він не вигаданий, кожна історія, вона є унікальною, тому що вона є дуже правдивою. Глядачі сприйняли спектакль зі слізьми. У кожного піднялася і власна болюча тема. Війна торкнулася кожного, і кожному було важко. Найболючіше для мене в історіях усіх, хто сьогодні оповідає, було розставання з близькими, коли треба покидати свій дім. Документальна вистава – проєкт це української ініціатива «Активна громада» та громадської організації «Дует». Акторами та учасниками могли стати всі бажаючі. Треба було подати заявку. Загалом такі вистави наша організація проводить у, якщо не помиляюсь, 20 містах України. Всі вони проходять безкоштовно. От буквально на днях була подібна вистава в місті Богуслав у Київській області. Шлях цінностей – це не тільки рефлексія особистого досвіду під час війни. Це й можливість зменшити наслідки психоемоційної травми, стати сильнішими. Аби зберегти історичні факти для майбутнього, події на сцені фіксувала відеокамера. Анастасія Вільхова, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».